4, 5, 6, Нестя, 7, 8, 9, 10. Дивіться, яка сильна людина, Ляшко. Хай фільком буде. 13, 14. Руки постав разом, щоб вони прийняли одне туди, друге туди. 18, 19, 20. Так, як цей другий читати. Ого, а тепер підсуні, підсуні, підсуні покажи. Давай, підсуні. Та ж не так вен. А спину, спину, давай, спину. Спину, спину, давай. Обернись спину. Та обернись нормально. Нормально на сон. Ооо. Нормально. Завдання, Павло.